Вітаю вас. Ефір АТВ продовжить програма «СумДепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями керівництво СумДепу імені Макаренка приймало делегацію з Північного національного університету з міста Інчуань, провінції Ніньця Китайської Народної Республіки. Невідкладні справи завадили прибути до Сум президенту Інчуанського університету пану Дао Бо. Натомість з ректором СумДепу імені Макаренка, професором Юрієм Ляним, проректорами Любов'ю Пшеничною, Віталієм Шийком і Юрієм Штикою, керівниками інститутів і факультетів, спілкувалися директор офісу Інчуанського університету Ліан Вей, директор відділу розвитку та планування Ма Юлонг і декан Інституту механіки та електроніки Му Чуньянь. Цей приїзд китайських освітян став продовженням знайомства, започаткованого у травні 2016 року. Тоді, нагадаю, разом з проректором університету Ізішоу провінції Хунань паном Джоу Лі, в Сумах побував тодішній декан факультету мистецтв Північного національного університету провінції Ніньця, а тепер вже кандидат педагогічних наук, який захищав свою дисертацію в СумДепу імені Макаренка, пан Джан Сяньюнь. Гості уважно слухали ректора, занотовували важливі для себе моменти, розповідали про потенціал свого університету, цікавилися спектром спеціальностей, за якими підготовку магістрів веде Сумський державний педагогічний університет. Судячи з усього, китайська сторона зацікавлена у збільшенні контингенту своїх співвітчизників у студентській родині сумських педагогів, розраховує на залучення фахівців СумДПУ до викладацької роботи у Піднебесній, пам'ятаючи про традиційно високий рівень надання педагогічних послуг в Україні. Завершив офіційну частину зустрічі обмін подарунками. Сумчани одержали символи Північного національного університету з міста Інчуань провінції Ніньця, а також китайський аналог українських ветинанок. Натомість вручили своїм китайським колегам не менш екзотичних для азійців українських ляльок-мотанок у комплекті зі смачною згадкою про слобожанську гостинність. Це візит з Китайської Народної Республіки до нашого університету для того, щоб ознайомитись безпосередньо на місці з нашим університетом, поспілкуватися зі студентами, які навчаються в нашому університеті з Інчуанського університету за програмою 3+1, 2+2, за програмою магістр і за програмою доктора наук. Китайська делегація збиралася в тому році, але там не вийшло. Але в цьому році от ми чекали саме в грудні, і тому сьогодні ось така зустріч. І для того, щоб продовжити далі нашу співпрацю з нашим університетом, але не тільки за спеціальностями Інституту культури і мистецтв, але за всіма спеціальностями, які є в нашому університеті і, відповідно, в Інчуанському національному університеті. По завершенні діалогу китайських гостей з керівниками Сумського педагогічного університету відбувся концерт, підготовлений викладачами і студентами Навчально-наукового інституту культури та мистецтв. Склад виконавців 50/50, при цьому студенти Китайської Народної Республіки дивували своїх співвітчизників і водночас радували своїх викладачів виконанням українських пісень. Прозвучали твори відомих українських композиторів, європейських класиків, співаки і скрипалі докладали максимум зусиль, аби справити найпозитивніше враження. Тож сумчани продемонстрували китайським гостям українську гостинність, зацікавили потенціалом і можливостями своєї «Альма-Матер» і не без підстав сподіваються на значне збільшення кількості студентів з Китайської Народної Республіки серед студентів Макаренківської педагогічної родини. З бельгійського Брюсселя надійшла приємна звістка про те, що науковці Сумського педагогічного виграли грант на виконання проєкту «Жан Моне Модуль» з європеїзації докторських програм у галузі освіти. Детальніше про це координатор проєкту, доктор педагогічних наук, професор Аліна Збруєва. Це доволі престижний грант, який ми виграли у Євросоюзі. Організація називається «Еразмус+». І в рамках Erasmus Plus є ще ціла низка проєктів Жан Моне. Жан Моне модуль, Жан Моне кафедра, Жан Моне асоціація і інші. Так ось, наш проєкт називається Жан Моне модуль і тема проєкту «Європеїзація докторських програм у галузі освіти на засадах інтердисциплінарного та інклюзивного підходів». У групу науковців, які реалізують цей проєкт, входять професори Збруєва, Семенох і доцент Чернякова. Чим же ми займаємось?
Проєкт передбачає викладання в рамках докторських програм, тобто викладання аспірантам університету, цілої низки предметів, які мають європоцентричну спрямованість. Це такі предмети, як порівняльна педагогіка вищої школи, академічне письмо, академічна культура дослідника, а також інтенсивні курси, забезпечення якості і академічне наставництво. Ми повідомляємо про виконання цього проєкту вже на початку грудня. Чому? Тому що досить інтенсивно йшов і підготовчий етап, протягом якого ми консультувалися і в Києві, в офісі Erasmus+. Також нещодавно ми були на настановчій нараді з приводу організаційних аспектів реалізації цього модулю, цього проєкту в столиці Євросоюзу в місті Брюссель. І там ми дізнались достатньо цікаві статистичні дані щодо участі науковців всього світу, в тому числі науковців України, у таких програмах. Наприклад, українські науковці були одними з найбільш активних у подачі заявок на гранти. 165 заявок було подано, 14 заявок виграли. Тобто ми, наш університет, Сумський державний педагогічний університет, були одним з 10 університетів українських, які отримали так звані листи щастя. Тобто повідомлення про перемогу у цьому змаганні. А це дійсно дуже таке гостре, інтенсивне змагання за фінансування наших грантових програм. І зараз ми продовжуємо вже роботу, вже фактично закінчилось викладання двох курсів з п'яти у 2018-2019 навчальному роках. Я хочу сказати, що взагалі програма гранту триватиме 3 роки. Тобто ми матимемо змогу кілька разів ось ці курси викладати, удосконалювати. Ми повинні в рамках грантової угоди ще і навчальні посібники написати, опублікувати, і провести цілу низку представницьких наукових конференцій, круглих столів, семінарів, тренінгів. Тобто, взагалі, це дуже інтенсивна робота. Робота навчальна, робота наукова. І ми справимось з нею, оскільки ми, безумовно, цілком готові до такої роботи. Ми виконуємо її в рамках наших, взагалі, зобов'язань і перед університетом. Ну і тепер перед Європейським Союзом тим паче. І в Брюсселі я сказала на цій нараді, we'll do our best to finish in time all our obligations. Вже найближчим часом на базі кафедри української мови, яку очолює доктор педагогічних наук, професор Олена Семенох, буде створений ресурсний центр професійного розвитку вчителів української мови та літератури. Необхідність появи такого центру обумовлена потребою налагодження більш ефективної комунікативної взаємодії викладачів педагогічного університету і загальноосвітніх шкіл Сумщини. На розгляд ректора СумДПУ імені Макаренка професора Юрія Ляного вже подані відповідні документи з викладенням актуальності і мети цього проєкту у контексті інноваційного розвитку педагогічної освіти. Конкретизована мета і поточні завдання його реалізації. Визначене коло тих організацій і установ, з якими кафедра української мови і літератури плідно співпрацюватиме на стадії створення і поточної діяльності ресурсного центру професійного розвитку вчителів української мови та літератури. Діяльність ресурсного центру розрахована на 2 роки, втім, як свідчить досвід роботи аналогічних структур для вчителів англійської на цьому ж факультеті, іноземної та слов'янської філології, а також школи педагогіки здоров'я на кафедрі медико-біологічних основ фізичної культури, за декларованим терміном дії ця актуальна ідея явно не обмежиться. Ідея, задум створення Центру професійного розвитку вчителя української мови була простимульована і нашою недавньою участю у листопаді цього року майже місяць у міжнародному проєкті «Інноваційний університет і лідерство», що здійснюється за підтримки 2 міністерств освіти і науки, як Польщі, так і України, а також Artis Liberalis Варшавського університету, Ягеллонського університету та Міжнародного фонду досліджень освітньої політики, і інтенсивним вивченням продовж місяця
досвіду Варшавського і Ягеллонського університету стосовно співпраці вчителя і науковця, активне партнерство, стосовно шкільної академічної дидактики, культури тексту, підготовки молодого вчителя в умовах т'ютерства і фасилітаторства. Створення центру було підтримано у Варшавському університеті і факультетом Artis Liberalis, і Міністерством вищої освіти і науки Польщі, а також Міністерством освіти і науки України в особі заступника Юрія Михайловича Рашкевича. Сподіваємось, впевнені і переконані, що робота центру в напрямах фахово-методичний, дослідницький, культурно-просвітницький буде виконуватись ефективно. З нагоди проведення Всеукраїнського тижня права у Навчально-науковому інституті історії та філософії відбувся круглий стіл, учасниками якого стали студенти старших курсів, представники громадських організацій і силових структур. Темою розмови за круглим столом, організованим кафедрою права та методики викладання правознавства Інституту історії та філософії, стали права людини як основа реформування законодавства та удосконалення правозастосовної діяльності в Україні в умовах глобалізації. А проводили його з метою висвітлення питання історичного процесу та сучасних тенденцій розвитку та реалізації прав людини і громадянина в Україні, а також формування правомірної поведінки учнів і студентів та поважного ставлення до законів, вироблення критичного ставлення до порушень і порушників прав людини, формування звички дотримуватися закону. Учасниками круглого столу обговорювалися загальнотеоретичні та історико-правові проблеми прав людини, конституційно-правові проблеми реалізації та гарантування прав і свобод людини і громадянина в Україні, кримінально-правові проблеми захисту прав і свобод людини та громадянина, міжнародно-правові механізми захисту прав людини і громадянина. І якщо для студентів це перші самостійні виступи на подібних заходах, то правоохоронці, працівники Служби безпеки України і патрульної поліції в Сумській області ділилися досвідом вирішення багатьох життєвих проблем у правовому полі. Йшлося, зокрема, про трансформацію змісту прав людини в сучасному світі, депортацію іноземців та осіб без громадянства в Україні, порядок звернення до Європейського суду з прав людини, про зміни в законодавстві України, які не лише треба знати, а й ефективно ними користуватися. Викладачі, студенти і випускники Природничого географічного факультету педагогічного університету різних років у четвер святкували день народження своєї альма-матер. Він вже 88-й за ліком, а відтак природничо-географічний по праву претендує на статус одного з найстарших структурних підрозділів педагогічного університету, який незабаром відзначатиме свою 94-ту річницю з дня заснування. Вітаючи викладачів, студентів і випускників ПГФ, 90% викладачів якого, до речі, мають високі вчені ступені і наукові звання, ректор університету професор Юрій Ляной відзначив, що саме від шкільної вчительки хімії, випускниці тодішнього педагогічного інституту, він вперше дізнався про навчальний заклад, у якому згодом за 30 років подолав шлях від студента і до першого керівника. Завітав на урочистості Юрій Олегович не з порожніми руками. Разом з проректором Юрієм Штикою, випускником природничого географічного факультету, вручивши декану факультету Геннадію Касьяненку мультимедійний проєктор. Вітав своїх друзів, колег, ще один випускник природничого географічного факультету, нині народний депутат України Олег Медуниця. Перед тим, як я зайшов в цей зал, в мене брали інтерв'ю для радіо. І спитали, які в мене найяскравіші були враження під час навчання на природно-географічному факультеті. Я сказав, що, на жаль, про свої найяскравіші враження я радіослухачам розповісти не можу. Але я точно знаю, що це були найкращі роки мого життя. І хочу побажати насамперед студентам, щоб ви провели з такою ж користю, як я, тут всі 5 років перебування
своїй альма-матер. А поздоровивши учасників урочистостей зі святом, Олег В'ячеславович доукомплектував технічну базу своєї альма-матер сертифікатом на проєктор від компанії «Компсервіс». А от і штурман, повелитель погоди і творець гарного настрою на факультеті, як його представили ведучі, декан Геннадій Касьяненко. Друзі, гості наші, адміністрація університету, я радий вас всіх привітати і себе в тому числі з святом, з річницею від дня народження факультету. Я сам є випускником цього факультету, вже якраз навчався на одному курсі із згаданою сьогодні Галиною Давидович. Тобто вже дуже там, більше 30 років працюю в університеті на різних посадах, починаючи від там, інженера і так далі, от, від молодшого наукового співробітника. Що я хочу сказати? Я закликаю вас, сьогоднішніх студентів, гідно тримати, ну як можна було б так сказати, прапор факультету, а саме нести традиції, поширювати і популяризувати наш факультет. Вітала колег і друзів зі святом декан студентський Світлана Юрченко, вручивши найуспішнішим, найактивнішим і найкреативнішим грамоти від факультетського самоврядування з нагоди святкового дня. Звичайно ж, у програмі свята був і концерт, підготовлений силами студентів і не лише ПГФ, а й інших факультетів педуніверситету і навіть танцювального колективу зі СНАУ. Родзинка – виступ туркменських студентів, які навчаються на природничо-географічному. Тож на шляху до 90-річчя, яке вже незабаром, зичу усім, хто пов'язав свою долю саме з цим факультетом, усіляких гараздів у житті, мирного неба над головою і здійснення усіх заповітних мрій. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!